Супер. Так, і тепер нам треба презентація, яка тут відкрита. І яку ми шаримо спочатку. Добрий вечір, пробуйте. А ми тут часом молодці. Всіх раді вітати наших щасливих людей. Сподіваюся, ці щасливі. У нашому просторі Джексток. Я Катя, наш прекрасний рейтер. Тобто нас не знає, хто знає, що тут. Посилання на наш лінк-трі. Там ви можете знайти для себе багато цікавого. По-перше, це про ментальне здоров'я. По-друге, про зменшення шкоди від психоактивних речовин. Ми не про платформу вживання, ми про здоров'я. І про сексуальну освіту. Отже, а сьогодні ми про щастя, в принципі, так? Під кінець лекції ми розіграємо два квитки одній людині, але, ну, якби ми не знаємо, що це ще в кінці, може, і не Бог, хотів на одного разу, але загалом поки що план такий для однієї людини за активну участь або за найкраще запитання. Два квиточки. Також лабораторія. Хто підписаний на телеграм-канал і інстаграм, знає про це. Тому, будь ласка. При виході ви можете знайти посилання на наші паті-бокси. І також безкоштовно наліпочки, ну, прикольно, кстати. І кодекси. Отже, це для також елементи щастя в певному році. Ну, взагалі, так. Да, дякую всім, що прийшли. Власне, про що сьогодні поговоримо? Поговоримо про таку цікаву тему, як збільшити кількість щастя в своєму житті. І чим ця лекція відрізняється від багатьох інших, тим, що я взяв за основу оцю от книжку Пола Долана «Happiness by Design». Вона наукова, тут є 408 приміток та посилань та зносок на наукові праці, а також на статистичні дані та інші дослідження. Але щоб зробити презентацію більш цікавою, я включив в неї аж нуль з цих посилань. Ось, але ви не переживайте, все перевірено. Тож поговоримо тільки про те, що реально працює. Тому що особисто моєю проблемою було, коли я почав знайомитися з літературою, це те, що порад дуже багато, але ти не можеш зрозуміти, що саме з цього працює, а що ні. І, до речі, ще такий прикол, що коли ми занурюємося в тему щастя, не знаю, чи було у вас таке ж, можливо, не було, але часто історія, що нам хочеться якусь пігулку щастя. Щоб ми прочитали, наприклад, контрастний душ вранці та ввечері зробить вас щасливим гарантовано. Але щастя – це багатовимірний, і я б навіть сказав, що це процес, який зачіпає дуже багато сфер нашого життя, і тому підходити до щастя потрібно як для проєкту з реалізації. І зараз поговоримо про аспекти, власне, реалізації цього проєкту. Хто я такий? Ну, взагалі, за професією я маркетинговий стратег. Це означає, що я займаюся маркетинговими та бізнесовими дослідженнями. Але тут я вирішив дослідити так, тему щастя. От, моя особиста історія полягає в тому, що я дуже тривалий час лікувався від депресії і зараз знаходжуся вже понад рік в ремісії, тому щось я трошки та й знаю про те, що таке щастя та нещастя, і про ці два різні стани. Ось. Тепер про те, чому ви тут. В мене питання до вас відкрите. Що ви очікуєте від цієї лекції? Що б вам хотілося? Які у вас взагалі сподівання? Просто підійміть руку і скажіть, що ви думаєте. Будь ласка. Мені дуже вдома, і я хочу в різних лекціях, щоб послухати людей, яка соціалізуюсь. Ну, мені здається, що я вже стану щасливішою на цій лекції. Тому що ми вже не так взяли. Все прекрасно, дякую. Хто ще? Будь ласка. А тут буде якесь визначення щастя? Да, звичайно. Да, буде.
Ага, клас, чудово. А, да, будь ласка. Так, тоді в мене ще одне питання, а чому навчати курс поза, що не буде чекати, що так справді чекають? Тому що я люблю розчаровувати людей. Так, ну що, хто ще? О, будь ласка. Я просто, щоб дізнатися способи якісь покращити, можливо, стан, тому що в житті буває різне, і добре мати по собі якісь поради, виключово. Клас, дякую. Ну, власне, я впевнений, що все це наприкінці лекції ви отримаєте. І переходимо плавно до самої лекції. Отже, що таке щастя? Насправді, визначення цьому терміну давало багато філософів, митців, музикантів. Хтось вважає, що щастя в наркотиках, хтось вважає, що щастя в дітях. Але є і наукове визначення. За Полом Доланом, щастя – це відчуття задоволення та сенсу з плином часу. Таке от формулювання, що це означає? Відчуття задоволення, я думаю, пояснювати не треба. Відчуття сенсу може бути в той час, як ви не відчуваєте задоволення, але ви відчуваєте змістовність від вашої роботи. Наприклад, коли ви проводите якусь волонтерську роботу, вона може бути не дуже приємною. От, наприклад, ви вичищаєте річку від сміття. Вода холодна, сміття бридке. Але ви при цьому відчуваєте, що ви робите щось на благо нашої планети та ком'юніті. І ви можете не відчувати таке ж задоволення, як якби ви зараз у ванні з гарячою водою лежали, але ви відчуваєте, що ваша праця змістовна. І це також дає нам певний рівень задоволення, але вже зовсім іншого плану. Більше, це щось більше про усвідомленість, ніж про просте задоволення типу перегляду серіалів або смачної їжі. І, власне, для відчуття щастя потрібно, щоб обидві ці компоненти були присутні в нашому житті. Як саме задоволення в чистому вигляді, так і сенс. Для кожної людини їхній рівень буде різним, тобто їхні пропорції будуть варіюватися від людини до людини. Є машини для задоволення, яким потрібно, щоб задоволення було більше. Ці люди хочуть більше смачної їжі, крутих фільмів, приємних зустрічей з друзями і менше різної нудної, але змістовної роботи. Є люди, які хочуть притримуватися балансу, і вони будуть прагнути плюс-мінус збалансувати обидві сфери. Є люди, які, як я, мені, наприклад, стає дуже дискомфортно, коли в мене забагато задоволення в житті, зате коли в мене багато якоїсь нудної, але суспільно корисної, на мою думку, роботи, чи просто якоїсь корисної особисто для мене, то тоді я себе почуваю класно. Власне, ми пройшлися по визначенню, і є також такий прикол, як Pleasure Purpose Principle. Це, власне, і полягає в цьому щастя, що ми притримуємося цього принципу, що в нас в житті є як задоволення, так і сенс. І це є основним з фундаментальних принципів щастя. Поки що нудно, але далі буде веселіше. Як цього досягти? Для цього в нас є decide, design, do, тобто приймати рішення, створювати певне оточення і робити якісь певні дії. Почнемо ми з того, як приймати рішення. Тому що насправді від того, як ми приймаємо рішення, залежить все в нашому житті. І всі наслідки того, що ви маєте на сьогоднішній день, ваша робота, ваші стосунки і ваш настрій, і ваш рівень щастя – це прямий наслідок рішень, які ви приймали вчора, позавчора, місяць тому, рік назад і 5 хвилин тому. Так, і перша важлива тема, якою ми тут торкнемося, це увага. Тут може трошки скакати думка, тому що я нотував по ходу книжки, але сподіваюся, що все буде зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, ви можете підняти руку і поставити запитання. Я періодично буду чекати, чи піднімав хто руку. Отже, дуже важливу роль у формуванні щастя грає увага. Як це працює? Знаєте, це дуже проста штука, але вона дійсно працює. Багато хто, я думаю, читав оцей прикол, що якщо ти подивишся на життя з позитивного боку, тобі стане краще. Якщо ти звернеш увагу не на те погане, що тебе оточує, а на щось хороше, то в тебе покращиться настрій. Це звучить дуже банально, але це працює.
Якщо ми вранці прокидаємося і спрямовуємо увагу на галімі речі, наприклад, що кава не смачна, погода осіння, дощ накрапає, я не виспався, на роботі треба здати звіт, наш настрій і, відповідно, наш рівень щастя, принаймні на сьогодні, він так починає падати. І, до речі, важлива штука, що Пол Долан розглядає щастя не в перспективі всього життя. Тобто щастя – це не те, як ми оцінюємо життя з точки зору «я сьогодні відчуваю, що, в принципі, в моєму житті все окей». Це не щастя. Щастя – це миттєвий фідбек, який ми отримуємо прямо зараз. В цю конкретну хвилину я можу бути або щасливим, або ні. Ми прагнемо того, щоб кожну окремо взяту хвилину я собі казав, коли я задаю собі питання, чи я щасливий, щоб я відповідав, так, зараз я цілком щасливий. Зараз я, наприклад, проводжу цю лекцію, я цілком щасливий. Значить, я зробив якийсь вибір, який збільшив мою частку щастя в житті. Так ось, повертаючись до ранку, якщо ж ми натомість спрямуємо увагу на позитивні речі. Окей, кава не смачна, але цей вершковий круасан – це витвір мистецтва. Ми дивимось, окей, погода галіма, зате я сьогодні загорнуся в плед, і я буду дивитися бінж-серіали на Нетфліксі. Що там ще було? На роботі потрібно здати звіт. Я зараз свою улюблену колегу попрошу допомогти, і ми з нею попліткуємо про всіх інших колег. Це вже інший погляд на ті ж самі речі, які потенційно покращать наш настрій. І знаєте, прагнути насправді потрібно не до щастя, а до того, щоб помічати його. Тому що якщо придивитися до всіх тих аспектів життя, що нас оточують, можна за бажання помітити доволі багато чудових речей, які нас оточують. Щоденник вдячності. Я думаю, багато хто про нього чув. Я теж про нього чув. Я його не веду, тому що я лінива срака. Але це дуже кльова штука, і я раджу вам її принаймні спробувати, підійде вам чи ні. Тому що якщо щовечора занотовувати, що, о Боже мій, в мене є купа друзів, в мене є улюблена робота, в мене нічого не болить, я відносно ментально здоровий. Якщо цей список отакий просто ввечері розтягується на 20 пунктів, десь в пункті на 15-му ви починаєте відчувати, що вам дійсно є чому бути щасливим в цьому житті. І знаєте, воно все так нудно звучить, я поки читав книгу, я думав, господи, ну чел, це нічого нового, і я так вже робив. Але якщо взяти всю цю суміш, регулярно повторювати, то, да, автор не збрехав, за 48 годин мені стало краще. Навіть трошки раніше, але то вже деталі. Ще одна важлива штука, яка може вплинути на рівень щастя і або покращити його, або погіршити – це очікування. Я гадаю, у кожного була ситуація, коли ви домовилися зустрітися з другом, і у вас були якісь певні очікування щодо цього. Або ж, навіть це краще проілюструвати випадком, коли ви зустрічаєтеся з новою людиною, з якою ви познайомились. Неважливо де, але сподіваюся, що не на Тіндері. Ось. Да. І ви певні очікування стосовно цієї людини робите, що типу, так, ну от зараз я піду, ми там будемо в якомусь крутому закладі, потім ми підемо, ми будемо гуляти, буде світити сонечко, ми будемо розмовляти про всі теми, ми відчуємо, що ми є соулмейтами на все життя і так далі. Коли ви приходите, виявляється, що людина не розмовляє з вами однією мовою, що їжа в закладі посередня, і ви дуже сильно розчаровуєтесь, дуже сильно. І оце вже впливає негативно на рівень щастя. А я нагадую, що рівень щастя ми розглядаємо як якусь маленьку частинку, як якийсь один день. Один ваш день, навіть одну частинку вашого одного дня. І ота частина, в якій ви знаходитесь, поки ви це все проживаєте, вона явно буде негативно забарвленою, тому що ваші очікування не справдилися, і все виявилося гірше, ніж ви сподівалися на це. Тому, які висновки ми з цього робимо? Високі та особливо завищені очікування. Уявіть, просто високі – це ви вже ризикуєте, завищені очікування – ви дуже сильно ризикуєте. Так ось, такі очікування роблять нас нещасними, і це може дивно прозвучати, але для того, щоб бути щасливішими, або знизьте свої очікування, або взагалі відмовтеся від чітких очікувань від чого-небудь.
Це звучить анекдотично, тому що фактично я пропоную вам відмовитися від очікувань для того, щоб будь-яка дрібничка змогла вас зробити щасливішими, і ви такі, типу, вау, щось класне відбулося. Я очікував, що буде нічого, а я отримав щось. Це кльово. Але для вашої психіки це саме так і буде працювати. Поки в неї немає з чим порівнювати об'єктивну реальність, вона буде порівнювати її більш позитивно, коли вона отримуватиме з зовнішнього середовища якийсь фідбек у вигляді їжі, розмов, зовнішніх обставин і так далі. Тому, якщо ви хочете, щоб ваш досвід будь-який був схожий на першу картинку з Сіднейським оперним театром, а не на другу, то краще відмовитися від очікувань. Зміни. Да. Зміни – це не завжди добре, як ви знаєте. Змінювати щось в своєму житті – це ми вже підійшли прям впритул до питання вибору. Іноді в нас в житті постає вибор, чи робити зміни, чи не робити зміни, а якщо робити зміни, то які? На що саме змінювати? Власне, змінювати щось або в своєму житті варто лише в тому випадку, якщо це підвищить рівень вашого особистого щастя. Як саме це зрозуміти, трошки далі проговоримо, але поки що запам'ятайте це, що єдина причина, валідна для того, щоб робити якісь зміни, це позитивно вплине на рівень щастя. Що невалідно? Імідж, репутація, схвалення соціуму, так сказала ваша мама, так написав ваш улюблений блогер. Це все невалідні способи, тому що, по-перше, це не має сенсу в довгостроковій перспективі, оскільки все, що взагалі в межах цієї презентації і в межах книги Пола Долана, і в межах нашого життя, я пропоную вдатися до трошки такого дихотомічного мислення і оцінювати речі з точки зору, це мені допоможе бути щасливішим чи не допоможе. Якщо не допоможе, значить це мені не особливо то й потрібно. Оскільки ми включаємо в поняття щастя і сенс, і задоволення, то в нас не може бути беззмістовного життя, тому можна брати це за якусь певну аксіому. Дослідження. Це моя улюблена тема, я люблю дослідження. Власне, це порада, яку я вам раджу зробити прямо протягом наступного тижня після того, як ви прослухаєте цю лекцію. Є така штучка DRM. Власне, це метод оцінювання, який використовується в тому числі в статистичних даних, які були використані в цій книзі. В чому він полягає? Це метод реконструкції вашого дня. Вам потрібно отак от розкреслити листочок в блокнотику і записати плюс-мінус погодинно за день, що ви робили, як ви при цьому себе відчували. Це може дати вам неочікувані інсайти про те, що, наприклад, найщасливішими ви почуваєтесь вранці під час сніданку. Тому що ви заварюєте каву, вас ще не турбує ніхто ні по роботі, ні хтось з ваших домашніх. Ви собі спокійно читаєте книжечку. І, власне, через це не ваш найщасливіший проміжок часу. Це дасть вам інсайти не тільки про те, який проміжок часу для вас найкращий, такий найбільш плідний, а й про те, чим ви займаєтесь і з ким ви знаходитесь поряд в цей час. Це все інсайти, які знадобляться вам пізніше, тому що ви зможете проаналізувати, що саме робить конкретно вас, а не якусь загальну людину або якісь статистичні дані щасливішими. Власне, це може не співпасти з вашим очікуванням, тому що ви можете виявити, наприклад, що вам подобається дорога на роботу, хоча б першочергово ви так не вважали. Я, наприклад, дуже щасливим почуваюся, коли кудись їду на метро, тому що в метро я завжди читаю якусь прикольну книжку. І, да, приклад про ранок я теж взяв з себе, тому що ранок – це моя найкраща пора дня, тому що я заварюю смачну каву, мене ніхто не турбує, і це, типу, класно. Ось, ви можете провести дослідження і зрозуміти, що для вас є джерелом сили протягом дня і що взагалі вас у цьому житті робить щасливим. Тому я раджу робити реконструкцію дня не тільки буднього, а ще й вихідного, щоб зрозуміти, як, де і з ким ви проводите час, що ви робите, як це примушує вас почуватися.
Поведінка. Не секрет, що наша поведінка може зробити нас, знову ж таки, або щасливішими, або нещаснішими. Тут мова йде про якісь довготривалі звички. Наприклад, бігати в радість. Або ж, навпаки, залипати ввечері в соцмережі, пізно лягати, не висипатися, бути розбитим на роботі і так далі. Ми хочемо змінити свою поведінку для того, щоб бути щасливішими. Наприклад, перестати залипати у соцмережі ввечері. Або ж ми хочемо схуднути. Або ж набрати м'язову вагу. Це може бути все, що завгодно. Просто ви хочете якось змінити свою поведінку для того, щоб покращити свою якість життя. Зрозуміло, що ми очікуємо, що це позитивно вплине на наш рівень щастя. Візьму дуже класичний хрестоматійний приклад – схуднути. Я вирішив схуднути, і я такий собі думаю, ага, ну зараз я схудну, я стану щасливішим, тому що я буду дивитися в дзеркалі, і мене буде влаштовувати моя фігура. Вона буде гарною з моєї точки зору, це буде класно. І я починаю сідати на здорову збалансовану харчову дієту. Але це вже робить мене нещасним, тому що я не їм свою улюблену їжу, я відмовився від піци, від всіх смаколиків, я жую селеру і відчуваю, що я готовий зірватися, і нафіг воно мені вже треба те схуднення. Для того, щоб цього уникнути і дійсно довести справу до кінця, відповідно, зробити себе таки щасливішим, потрібно зосередитися на своєму оточенні в плані саме якихось речей. Наприклад, якщо я хочу, якби я хотів і поставив собі за мету більше пити, то саме з цієї причини тут би стояла склянка з водою. Тому що, дивіться, вона тут поряд стоїть. Я оце зараз з неї наливаю. Я випив трошки водички, і я зробив внесок в свою нову звичку більше пити води. Все. Просто за рахунок того, що вона тут стояла, мені було простіше зробити цю дію. Тому, якщо ви хочете, власне, якось змінити свою поведінку, вам потрібно свій environment, своє оточення, зробити зручним для того, щоб ви могли виконувати бажану дію, щоб її було легко зробити, а не бажану дію, щоб її було зробити складніше. Наприклад, якби в мене була звичка їсти цукерки, то тут зараз немає цукерок. Я їх прибрав, щоб себе не спокушати зайвий раз. І так далі. Але це ще не все. Для того, щоб досягнути бажаного результату, потрібно почати отримувати насолоду від того, що ти робиш, вже зараз. А це, на жаль, полягає саме в ментальному самоналаштуванні. Тут же ми працюємо не з нашим фізичним оточенням, типу там столів, шаф. Тут ми працюємо з нашими думками. Для того, щоб довести до кінця програму зі схуднення, ми потрібні зосередитися і сфокусувати увагу. Знову ж таки, повертаємося до важливого компоненту уваги. Ми повинні сфокусувати увагу на тому, що це нам дасть не в довгостроковій перспективі, а що це дає нам прямо зараз. Прямо зараз я їм якусь селеру, але я відчуваю, що я роблю внесок в майбутнє свого здорового тіла. І оце вже думка, яка може викликати радість. Звичайно ж, для вас це може бути щось своє, тому що це такий загальний приклад, але потрібно шукати радість і переваги саме в процесі досягнення мети, а не тільки в результаті. Тому що сам по собі результат схуднення, він десь там далеко. Ми поки що не здатні відчути від нього якусь радість, а шлях до нього видається дуже тернистим. Тому, щоб цього уникнути, нам потрібно зробити менш тернистим цей шлях. Як це зробити? Через фокусування уваги на позитивних аспектах. Як бачите, це все взаємопов'язано одне між собою, і це такий доволі тривалий процес. Саме тому в кінці лекції буде QR-код. Я раджу вам її завантажити і періодично до неї повертатися, щоб поступово згадувати ці речі і одна за одною їх впроваджувати в своєму житті, щоб покращити його якість. Тепер поговоримо про вибір безпосередньо. Ми довго йшли до цього і нарешті дійшли. Як на вашу думку, хто найкраще знає, що вам потрібно? Ви самі чи оточуючі? Самі. Оце мені подобається. Насправді не завжди. І численні дослідження показують, що іноді ми здатні схибити. Причому, ну, чому це так працює? Якщо ми приймаємо рішення самі,
ми не завжди тверезо оцінюємо наслідки, тому що нам чогось завжди дуже хочеться, і це схиблює нашу перспективу. Якщо мені хочеться змінити роботу, я буду сам себе переконувати в тому, що це хороша ідея, і я буду всі аргументи підбивати під свою точку зору. Якщо ж я розповім про намір змінити роботу комусь зі своїх друзів, вони не зацікавлені ні в тому, щоб я змінював роботу, ні в тому, щоб я її не змінював. Тому вони можуть надати мені більш об'єктивний фідбек по плюсах та мінусах цього рішення, ніж я сам собі можу його надати. Тому для більш раціонального вибору, який призведе до збільшення щастя, варто дійсно порадитися з близькими людьми, які здатні дати оцінку зі сторони. Оця вся історія з чому ти не порадився з мамою, вона має певну частку правди. Але тут важливо розуміти, що це повинні бути не просто близькі люди, і не обов'язково це буде мама. Це повинні бути люди, які а) до вас позитивно налаштовані, б) дійсно добре вас знають. Бо, наприклад, в мене такі собі стосунки з мамою. Вона не знає про, ну, мабуть, 90% мого життя, тому радитися з нею була б погана ідея в моєму випадку. Але мої друзі добре мене знають, і я часто з ними раджуся вже після того, як я прочитав цю книгу, для того, щоб отримати якийсь більш конструктивний фідбек. Фінальне рішення завжди буде за мною, тому що дійсно ви маєте рацію, ми самі теж дуже добре себе знаємо. Ну, не завжди це так. В будь-якому випадку, якщо ви отримаєте кілька альтернативних думок, це буде вам лише в плюс. Але що робити, якщо ви все ж таки або хочете зробити цей вибір повністю самостійно, або ж, ну, іноді бувають ситуації, коли чи то соромно розповідати, чи то соромно радитись, ну, коротше. Як зробити його більш раціональним, коли в кімнаті є тільки я сам? А для самостійного вибору потрібно подумати радше інтуїтивно. Тобто ви спочатку сидите, зважуєте аргументи за і проти, виписуєте їх списком, робите майндмеп, як вам більше подобається. А потім ви встаєте і берете перерву. Йдете, наприклад, пограти там в баскетбол, або полити квіти, або почитати книжку, подивитись фільм, пройтися парком, що завгодно, але змінити діяльність, відволіктися взагалі від цих думок. І потім, коли ви взяли перерву, ваш мозок переналаштувався. Знаєте, є дві системи. Система 1, система 2. Система 1 – це інтуїтивна, система 2 – це вже така логічна, свідома система, яка мислить от так, як ви зараз, коли сприймаєте інформацію. Свідома система, вона, система 2, чи то працює, чи то не працює, в залежності від ситуації. Система 1 працює нон-стоп, навіть коли ми спимо. От. І, власне, система 1, вона, поки ви там відволікаєтесь, вона працює, вона обробляє весь масив даних, що згенерувала система 2, і вона видасть свій результат. Коли ви повернетесь після перерви знову до цих роздумів, вам підсвідомо буде здаватися, що якийсь один варіант краще. Ви, можливо, будете не здатні собі пояснити, чому, але вас буде тягнути до цього варіанту. Це відгук від системи 1, яка інтуїтивно вас підштовхує до того рішення, яке, на її думку, буде більш правильним. І це рішення об'єктивно буде в більшості випадків більш правильним. Отак ми приймаємо оптимальні рішення. Можливо, в когось є питання на цьому етапі, бо я так йду. Так, да, будь ласка. Щодо вибору для того, щоб радитися з близькими людьми, дійсно погоджуюся, що зі сторони об'єктивніше, але часто люди можуть робити якісь власні проекції відносно того, що в них, на їх думку є, приведе до щастя. Да. Чи їх би привело до щастя, але насправді ж для кожного шлях до щастя він свій. І тому от, як от бути з тим, що буде з одного боку людям зі сторони краще, з іншого боку вони можуть накидати його своїх працій, воно тобі потім допоможе.
Щоб очистити їх від проекцій, потрібно їм запропонувати теж роль дослідника, інтерв'юера і сказати, ага. Підкажи мені, будь ласка, як, на твою думку, для мене буде краще зробити в цій ситуації. Тоді вони вже будуть думати про ситуацію саме ну, в контексті того, що для нас це дасть. Да. Тому це мають бути якісь близькі люди, які добре нас знають і зможуть фактично змоделювати нашу поведінку в цій ситуації. Так це працює. Да, будь ласка. Але я думав, ну, за саме вибір, ну, увагу і повністю все, і просто вдумався за фальшиві вибори, які проводять до фальшивих ну, моментів щастя, і вони насправді бувають як короткі, так і ну, розготривалі, і насправді потім в кінці вони ну, стоять нічим. Як боротися з такою ситуацією? Ну, це якраз, я думаю, оцей, як це та ситуація, коли ми обрали не той вибір, який є оптимальний, а той, який нам хотілося більше. Незалежно від раціональних якихось наслідків цього вибору. Тому що, знаєте, буває так, що чогось дуже хочеться, коли тобі твоє раціо каже, що типу алярм, це може не спрацювати, це ризик і так далі. Але ми все одно робимо цей вибір. Тому я думаю, що це про несвідомий вибір того, що нам хочеться, а не того, що нам потрібно. Я думаю, що це веде до розчарування. Ну, знаєте, в мене насправді є універсальна рекомендація, що якщо ви помічаєте, що ви свідомо в житті займаєтесь самосаботажем і приймаєте вибори, які негативно впливають на ваш рівень життя знову і знову і знову і знову, то вам швидше за все потрібна робота з психологом та психотерапевтом. Тому що ви вже замикаєтесь на якомусь циклі самосаботажу і неправильних виборів. Тут вже не допоможуть книжки, тут треба йти до спеціаліста. Але якщо ви бачите, що це в якійсь такій лайтовій версії, то тоді можна просто спробувати давати собі більше часу на обдумування, збирати більше фідбеку від близьких людей і більше звертати увагу на те, от прям виписувати, що конкретно вам дасть кожен з можливих виборів. Це дозволить вам якось більш раціонально підходити до них, особливо коли мова йде про щось велике, типу там купівлі квартири, або зміни місця життя, місця роботи, ну і так далі. Ось. Я гадаю, що якщо ви поставите себе в м'якіші та більш інформативно насичені умови вибору, то ви зможете уникнути цього, от, як ви кажете, фальшивого вибору для фальшивого щастя. Відповідає на ваше питання? Ну, цілком треба подумати. Ну, да. Власне, так. Так, тоді рухаємося далі. Тепер поговоримо про дизайн. Я насправді зачепив вже цю тему. Дизайн – це про те, як ми організовуємо свій життєвий простір навколо нас. Тут мова йде, в принципі, про всі його аспекти, починаючи від того, що на нашому робочому столі стоїть, і завершуючи тим, з ким ми спілкуємося. І перше – це оточення. Ну, знаєте, це теж, я думаю, дуже широко відома штука. Як казав хтось з великих, ти – це середнє арифметичне п'яти людей, з якими ти спілкуєшся найчастіше. Тому оточення – дуже важлива штука. І потрібно оточити себе людьми, в яких вже є те, що ти хочеш мати. Як це працює і чому саме так? Перше, що хочу сказати, якщо у ваших друзів немає того, що ви хочете мати, не треба рвати з ними зв'язки. От. Це про те, щоб доповнювати своє оточення тими людьми, в яких вже є щось, до чого ви прагнете. Тому що ви, по-перше, зможете, ну, прям банально логічно, ви зможете з ними поспілкуватися і отримати якісь практичні поради від них особисто, просто подивитися на те, як себе поводять люди, в яких є те, чого ви хочете. Наприклад, якщо ви людина така емоційно сумбурна, а вам хочеться бути більш врівноваженим. Заведіть собі якогось друга маркетингового стратега, який дуже спокійний, врівноважений, в якого там логічне мислення прокачано і так далі. І подивіться, як ця людина реагує, наприклад, на стресові ситуації. Спитайте в нього, а що ти робиш, коли тобі хочеться навпіл людину розірвати, ну і так далі, і так далі. Також це мотивує.
коли ми оточені людьми, які поводяться або мають те, що ми хочемо мати, ми дивимося на них, ми надихаємося, це дає нам більше сил, і плюс це підтверджує, що це реально. Досягти цього реально. Я дивлюсь, наприклад, людини, що цього досягла, я мотивую себе, і я такий, клас, вона це зробила, і я це теж можу зробити. І це дає позитивне самоналаштування на цей самий результат. Але з іншого боку, потрібно водночас виключити з кола спілкування людей, які викликають в нас заздрість. Ну, така от штука. Причому автор, що цікаво, не закликає нас боротися з заздрістю, а закликає саме виключити цих людей. Тому що, знаєте, заздрощі побороти дуже важко, і, типу, не завжди це можливо. А взагалі це заздрість лише приклад. Просто всі люди, які викликають у вас негативні емоції, це може бути пригніченість, це порівняння, з якими не йде вам на користь, це люди, які висмоктують з вас якісь ментальні сили. Зараз бачу питання. То спілкування з ними, загалом, якщо ви відчуваєте, що спілкування з якоюсь людиною вас втомлює, забирає сили, пригнічує, то таку людину просто потрібно виключити з кола спілкування, тому що змінити людину неможливо, ми або її приймаємо, або не приймаємо. Ось, власне, своє коло спілкування потрібно доглядати, чистити, періодично оновлювати, ну, так само, як, не знаю, так само, як ходити до стоматолога, слідкувати за зубами, так само має бути з колом спілкування. У вас було питання? Так, стосовно заздрості, я думаю, що ні, боротися з заздрістю, не виключати людей не потрібно, тому що заздрість може бути продуктивною, так і контрпродуктивною. Контрпродуктивна – це коли ти просто сидиш завтра, шукаєш, блін, яка вона там, я не знаю, класна, куди забезпечена у неї там крута собака, а я там цього всього не маю, блін, я її ненавиджу. Інша сторона, блін, я її заздрю, тому що в неї це все є, зараз я буду більше бачити, щоб я теж така сама була. Тобто тут проблема не в самій заздрості, а в підході до заздрості. Так, погоджуюсь. Ну, так, да, знаєте, тут... Це теж звучить якось так, трошки лицемірно зазвичай. Ну, головне, знаєте, в термінології можна плутатися, але головне, що ми одне одного зрозуміли. Да, дійсно. Я б сказав, що якраз перша категорія – це ті, кому ми заздримо і з кого ми беремо приклад, і потім це втілюємо в своєму житті. Таких людей можна не виключати, але... знаєте, просто є ж категорія людей, до яких не дострибнути. Наприклад, у вас є, от уявімо, друг-мільярдер, в якого є люблячі здорові батьки, повна родина і, не знаю, і коргі. Все, що ви хотіли мати, є у цього чувака, а у вас немає. І у вас ніколи не буде вже здорових батьків, коргів, бо у вас алергія на коргів, на собак, і у вас ви вже не народилися в сім'ї мільярдера. Чи зможете ви дострибнути до його рівня? Ні. Ви відчуваєте заздрість до нього? Так. Що треба робити? Забанити його в усіх соцмережах і видалити зі свого кола спілкування. Бережіть своє ментальне здоров'я. Тому якось так це працює. Ну, я сподіваюся, що цей приклад був зрозумілий, кого виключати, кого не виключати. От, але насправді це все носить рекомендаційний характер. Ви самі вирішуєте, з ким спілкуватися. Я тут чисто прийшов розповісти, як це можна зробити по-прикольному. Так, звички. Звички. Да? Да, давайте. А, в Зумі. Ох ти ж. Зараз я. Слухайте, а задайте, будь ласка, в Zoom питання голосом, бо я не можу подивитися в чатик. Отже ж, ну я зараз спробую його такі відповідати. Що, не можу. Добрий вечір, слухаю. О, так, я вас чую, говоріть, будь ласка. Ну, просто... Дуже цікаво. Вибачте, я вас дуже погано чую. Це, мабуть, зв'язок поганий. Алло. Чи
Ох, ти ж. Сейчас слышно? О, а спробуйте зараз. Да, как перестать сомневаться в собственных решениях, потому что в какой-то момент начинаю сомневаться и в итоге начинаю прокрастинировать на самом этапе принятия решения. И после этого начинаю еще больше сомневаться в себе. Вот как понять, что именно сейчас этот Окей, дякую, я почув ваше питання. Власне, тут є кілька варіантів. Якщо ви відчуваєте, що вам важко прийняти це рішення і ви прокрастинуєте, перше, що ви можете зробити, я зараз назву кілька питань, ви можете обрати те, яке для вас буде найбільш комфортним та оптимальним. Перше, що ви можете собі дати, це дати собі більше часу і або встановити якийсь дедлайн, до якого ви маєте прийняти остаточне рішення, або ж взагалі зняти з себе цю психологічну тяжкість необхідності прийняття рішення і просто собі сказати, окей, я буду над цим думати стільки, скільки мені потрібно, я не буду на себе тиснути, коли до мене прийде правильне рішення і розуміння того, що я насправді хочу, тоді я і почну цим займатися. Або ж, якщо проблема навпаки в тому, що ви постійно перебираєте різні варіанти і вам здається, що, а можливо, зараз я вигадаю щось краще, тоді варто відмовитися від перфекціонізму, відмовитися від самої ідеї знаходження ідеального рішення і прийняти просто кращі з рішень, які ви вигадали станом на прямо зараз. Ну, визначаєте там якийсь час і такі типу, окей, я подумаю 3 дні, а потім оберу просто найкраще з рішень, що мені спало на думку. Воно буде не ідеальне, але ідеального рішення не існує, тож я буду працювати з тим, до чого дійшла самостійно. Власне, якось так. Сподіваюсь, відповів. Так, тепер поговоримо про звички. Звички можуть, знову ж таки, або покращити, або погіршити наше життя. Тут пропонується така невеличка самостійна робота, просто посидіти десь вдома, в зручному кріслі або на підлозі, де ви любите сидіти, і подумати, а які звички я взагалі хочу мати в своєму житті. Наприклад, в мене це була звичка бігати. А потім я зрозумів, що не потрібно мені бігати, я записався на ММА. І, типу, знаєте, звичка займатися спортом в мене з'явилася, але вона виявилася не такою, як я її бачив. От. Але сама звичка займатися спортом, мені її хотілося мати в своєму житті. Не скажу, що в мене був прям такий от список звичок, які хочеться взяти в своє життя. Але, знову ж таки, після прочитання книжки, я як хороший студент взяв і записав таку штуку. В мене там зараз 6 пунктів всього лише. Один з них – це, наприклад, нетворкінг. От, і, да, і спорт. А решту не скажу, це секрет. От. Тому пропоную скласти план звичок, які хотілося б мати. І після того, як ви склали цей план звичок, то потрібно облаштувати простір так, щоб бажані дії було легко виконати, а не бажані складно. Ну, або принаймні легше чи складніше. Це працює дуже просто. Наш мозок, він налаштований таким чином, щоб витрачати якомога менше енергії в повсякденному житті. Тому яку дію йому буде простіше зробити, знаходячись в оточенні, в якому ви знаходитесь, ту дію він і зробить. Тому якщо ви йому трошки допоможете і зробите бажану дію простішою для здійснення, то він радо почне вам допомагати і виконувати саме те, що вам від нього і хотілося. Також є така штука, як процес. Процес – це необхідна складова всього, чим ми займаємося в житті, але особливо це стосується роботи та відпочинку. Але, в принципі, всього, що ми робимо, включно з дорогою до роботи або з роботи, спілкування з близькими, походів у спортзал, в принципі, вся наша діяльність передбачає собою певний процес. І для того, щоб отримувати більше щастя в житті, необхідно концентруватися на процесі.
Тобто сфокусувати всю увагу на тому, чим ви займаєтеся, і не відволікатися. Це значить, що коли ви сидите з друзями в кав'ярні, ви відкладаєте в бік всі смартфони і не звертаєте уваги на них, ніби вони не існують. Якщо ви читаєте книжку, ви просите домашніх не заходити та не турбувати вас, поки ви читаєте. Якщо ви на роботі зайняті якимось проєктом, ви відключаєте сповіщення в робочих чатах, якщо це не заборонено полісі з вашої компанії, і фокусуєтесь тільки на тому завданні, яке ви виконуєте, і так далі. Власне, це і є те, що потрібно робити. Просто фокусуючись, наш мозок отримує більше задоволення від того, чим ми займаємося. Також у нас є повсякденність, яка не завжди весела, і її можна доповнити тим, щоб видозмінити чи доповнити ті заняття, які у вас є рутинні, щоб отримувати від них більше задоволення. Якщо ви продивитесь список ваших рутинних справ, ви можете виявити, що, наприклад, перевірка ранішньої пошти може супроводжуватися чашкою смачного чаю, і це вже зробить процес приємнішим. Або ви можете їхати на роботу не громадським транспортом, а викликати собі таксі, наприклад, і насолоджуватися краєвидами, якщо вам дозволяє ваш статус. І таким чином можна, в принципі, цікавішим та більш розмаїтим і більш приємним зробити будь-яку рутинну роботу. Тож це питання вашої креативності, як можна покращити кожен з ваших щоденних процесів, особливо ті, які бісять. Що стосується певних рутинних речей, які не виходить змінити або викреслити зі свого розпорядку дня, там можна змінити фокус уваги на приємні аспекти та можливості або ж вигоди від неї. Мій улюблений вже за сьогоднішній вечір приклад – це дорога на роботу. Звичайно ж, якщо вона займає, наприклад, 1,5 години, то ідеальним способом було б зменшити цей час. Наприклад, викликати таксі. Але у вас, наприклад, немає такої можливості, тоді ви можете сфокусуватися на тому, що приємного може вам дати поїздка. Якщо ви подорожуєте на авто, то ви можете насолоджуватися діалогом з вашим пасажиром, або ви можете насолоджуватися піснями на радіо, ви можете слухати приємні подкасти, що збагачують ваші знання з певної теми. Ви можете просто банально користуватися метро і читати в цей час. Так чи інакше, якщо ви захочете, ви зможете знайти позитивні аспекти в усьому, що ви робите. І варто звертати на це знову ж увагу. Ну і в цілому, від життя можна отримувати більше задоволення, як я вже казав, якщо зміщувати увагу на ті його аспекти, які є позитивними. Це дуже проста, це дуже забита ідея, що фокусуйтесь на хорошому, переводьте на нього весь фокус, але це працює. А якщо це працює, ми це використовуємо. І найцікавіша штука, а що потрібно конкретно робити? Окей, ми навчилися приймати рішення, ми навчилися організовувати свій простір і чистити своє оточення. А екшен? Екшен де? Що робити? Значить, поговоримо про екшен. По-перше, потрібно урізноманітити свій досвід. Як не дивно, все те, що вам пропонували друзі, ну, якщо вам пропонували друзі, типу, якщо тобі нудно, піди стрибни з моста, це дійсно працює. Будь-який новий досвід потенційно збільшує рівень нашого щастя. За умови, що у вас немає паніки при висоті. От. Тому якщо у вас є фобія висоти, то, звичайно ж, цей досвід не буде приємним, і він навряд чи додасть вам щастя в житті. Тому зважайте на свої особисті потреби та характеристики. Ось. Ще прикольна штука, яка дозволяє отримати максимум задоволення від процесу, відповідно, збільшити рівень щастя в моменті прямо тут. Це якщо ми робимо невеличку приємну перерву. Але це не дорівнює відволіканню. Це коли ми саме робимо перерву на якусь іншу теж приємну справу. Приклад. Ми працюємо над звітом, над річним звітом на роботі. Потім ми взяли собі 30-хвилинну паузу на те, щоб попити каву і поспілкуватися з колегою. Це класний варіант паузи. Якщо ми відволіклися для того, щоб поперевіряти імейли, а потім ще роздрукувати щось на принтері, а потім нам прийшло сповіщення в робочому чаті, ми почали на нього відповідати,
Це погані способи, тому що це відволікає нашу увагу і там багато подразників, і це якраз таки негативно впливає. Тому розбавляємо свою діяльність іншою діяльністю, потім повертаємось до попередньої діяльності – профіт. Також є лайфхаки, нарешті. Нарешті є щось просте. Прості та швидкі способи збільшити кількість щастя прямо тут і зараз – це А – послухати приємну музику, Б – подивитися стендап. Особисто для мене ще дуже працює читання книг. Можливо, комусь це теж знадобиться, стане в нагоді. От, але два основні прості способи, які працюють прям тупо на всіх – це оці два. Вони дуже прості, вони безкоштовні, тому користуйтеся, будь ласка. Я можу ще додати ще два спільні. Давайте. Справді любі. Так, до речі, так. Любіми, вони дуже дають внутрішнє щастя. І це може тут прозвучати, але просто спробувати посміхатися нічого. Мусити себе посміхати. А, м'язи. М'язи, щоб спрацювати. І потім ти суденте, коли починаєш дивитися від себе. Ти просто починаєш якісь такі тянути з себе цей прикол. Так, до речі, дякую за доповнення. Так, але все би було безпечно. Це воно. Ще один, до речі, очевидний спосіб – це спілкування. Проводити більше часу в спілкуванні з людьми, які подобаються, і з якими добре себе почуваєш, з друзями, з близькими – дорівнює збільшити кількість щастя в житті. І ви всі такі, ну я це знаю, а тепер підійміть, будь ласка, руку, хто бачився протягом останніх 7 днів зі своїми друзями. Слухайте, так ви молодці. Окей, я вас недооцінив. Тоді ви молодці, продовжуйте в тому ж самому сенсі, в тому самому дусі. Так, мультизадачність. З мультизадачністю все просто, вона завжди негативно впливає на нас. Її просто потрібно виключити зі свого життя всюди, де можливо. Тому тут якби тут без варіантів. Немає жодних наукових досліджень, які б підтвердили, що багатозадачність – це кльово. Ні, навпаки, всі підтверджують, що це не кльово. Є ще така штука, як витрати часу. Це специфічна річ про відволікання. В нас часто виникають такі штуки, що коли ми займаємося якоюсь діяльністю, нам перешкоджають думки про те, що ми за цей час могли б займатися іншою, більш продуктивною діяльністю. І думки, наприклад, про те, що за цей час ми могли б заробити більше грошей, вони вбивають задоволення від того, чим ми зайняті в процесі. Ну і зрозуміло, що оці от нав'язливі думки, які відволікають вас від процесу того, чим ви зайняті прямо зараз, вони негативно впливають і вони зменшують ваше задоволення від того приємного досвіду, який ви могли би отримати. І це насправді торкається ще однієї важливої теми, взагалі грошей. Тому що якщо ви будете занадто сфокусовані на грошах, як на кінцевій цілі, це теж буде негативно впливати. Насправді дослідження показують, що існує якась середня гранична сума, яка варіюється в різних країнах. У Великобританії це від 25 до 75 тисяч фунтів стерлінгів заробітної плати на рік. Ну, тобто це доход. І ті люди, які заробляють за рік менше цієї граничної суми, вони нещасні. Але ті, хто заробляють більше, також мають тенденцію бути нещасними. Тож, як забагато, так і замало грошей – це хріново. І багато думати про гроші теж хріново. Тільки мати достатню кількість грошей і мати достатню кількість думок про гроші – тільки це нормально. Тому, да, золота середина, яку буде важко притримувати, але старайтеся її дотримуватися. І пам'ятайте, що це була не бездумна витрата грошей, а вигідна інвестиція в серотонін. Також є така штука, як накопичення щастя, точніше наші намагання накопичити щастя. На відміну від грошей, щастя, як і час, накопичити неможливо. Тому, якщо ви відкладаєте, наприклад, смачний шматок торта для того, щоб з'їсти його завтра і отримати задоволення, забудьте про це. З'їжте його сьогодні і отримайте задоволення сьогодні.
все щастя, яке ми не отримали сьогодні, ми потенційно втрачаємо назавжди. Тому все щастя, яке ви можете отримати сьогодні, має бути отримане саме сьогодні. На завтра воно вже згоряє і втрачає свою вартість. Інфляція щастя, вона навіть більша, ніж в Зімбабве, тому да. Все, що ви, все щастя, що можете отримати сьогодні, ні в чому собі не відмовляйте. І ще одна важлива теза, що взагалі в гонитві за щастям іноді потрібно зупинитися і бути щасливим. Це дуже актуально, це прям біль мого життя останнього року, попереднього, мабуть. Тому що коли ми взагалі думаємо про щастя, про те, як його досягнути, ми часто дуже фокусуємося на процесі досягання, а не на процесі того, щоб його отримати. Щастя не має бути кінцевою метою. Щастя – це процес, в який ми маємо бути включені прямо зараз. Тому так, замість гонитви за щастям потрібно загальмуватися і відчути його прямо зараз. А якщо ми не відчуваємо його прямо зараз, потрібно створити собі такі умови, щоб ми його хоча б трошечки відчули. Наприклад, подивитися стендап або когось обійняти. Проблеми. Проблеми є в нас в усіх. Ми не завжди можемо їх вирішити одразу, і це створює напругу. Що робити, якщо в нас є проблема, яку ми не можемо вирішити, ми про неї думаємо, вона отруює наше життя? Ну, звичайно ж, я не можу вам сказати, просто перестаньте про це думати, тому що це, як мінімум, дуже тупо. Ось, але потрібно давати собі все ж таки знати, що те, наскільки часто ми думаємо про проблему, впливає на рівень щастя більше, ніж сама проблема. Проводили експеримент, дослідження, людям пропонували подумати про незручний досвід поїздки в шестером на задньому сидінні пікапу, пристосованому для трьох осіб. Уявити цю давку, уявити, як там спекотно. Подумати про це і оцінити свій рівень щастя. А іншим людям просто дали проїхатися на цьому задньому сидінні. Так от, друга категорія відчувала себе щасливішою, ніж перша. Власне, ця ілюстрація все пояснює. Але що робити, якщо в нас все-таки, ну, ми це зрозуміли, окей, але нав'язливі думки нікуди не ділися. Перший ефективний спосіб їх здихатися – це кудись їх злити. Записати, розповісти другу, попередньо поцікавившись, чи є в нього ресурс, це все обробити. От, понити, господи, всі кажуть, що типу, нити – це не прикольно. Камон. Якщо це вам дало полегшення, нийте, будь ласка, нийте в соцмережах, їх для цього вигадали. Ну, коротше. Да. Також допомагає переключитися на питання, а про що мені варто турбуватися прямо зараз. Тобто конкретно в цю секунду. Дивитись на годинники такі о 20:36, про що мені варто турбуватися. Зазвичай ні про що. Зазвичай якесь там звільнення, або втрата роботи, або що про тебе подумають інші, зазвичай воно десь там в майбутньому маячить і отруює наше сьогодення. Але прямо зараз, зазвичай, у нас все окей. І потрібно зосередитись на цьому моменті, трошки заземлитися і усвідомити, що, ну так, проблема існує, але вона зараз не зі мною в одній кімнаті, умовно кажучи. Так, оце дуже очевидна штука, але теж дуже важливо, що збільшують кількість щастя регулярні нові активності. Новий досвід, нові дії, нові місця, нові знайомства. Коротше, пробуйте нове і буде вам щастя. Оце все, що мені хотілося винести з цього слайду. Про соцмережі. Насправді, незважаючи на те, що я head of digital, в мене дуже радикальна позиція щодо соцмереж. Я їх дуже не люблю. Через що? Через те, що ментально немає, ментально вони дуже сильно нам шкодять. Знову ж таки, немає жодного дослідження, що соцмережі позитивно впливають на ментальний стан. Одна з найвідоміших штук – це коли Інстаграм провели дослідження, як впливає Інстаграм на дівчат-підлітків, приблизно 14-річних. І вони самі ж виявили, що дуже сильно негативно. Бідні дівчата стають схильними до суїцидальної поведінки, до
нервового розладу, а також проблем харчової поведінки. Звичайно ж, Інстаграм оприлюднили це дослідження не просто так, а для того, щоб сказати, ми будемо робити ще більше, щоб наша соцмережа була безпечною для дівчат-підлітків. Але це так не працює. Коли ми заходимо в соцмережі, ми бачимо дуже багато лухурі лайф, ми бачимо дуже багато нереалістичних, відфотошоплених навіть вашими близькими друзями картинок, ми бачимо нереалістичні стандарти життя, фігури, дозвілля, тому що ніхто не буде постити в Інстаграм свою заспану харю о 7 ранку. Всі постять, які вони успішні, гарні і талановиті. І коли ти бачиш отак от 25 публікацій, як хтось успішний, талановитий, ти починаєш себе з ними порівнювати, і твоя самооцінка падає кудись вниз, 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 і дуже... Дуже не одразу навіть гупає, так далеко вниз вона падає. От, тому моя порада особисто вам, от рівно настільки, наскільки можете, просто відмовтесь від соцмереж. Не скрольте стрічку, краще попити кави. Да? У мене не запитання, а доповнення скоріше. Є друга сторона медалі, твіттер, він скоріше викликає звістя, ніж бажання, якби там, суїцидальні, чи розробити, чи розробити, якісь загальні. Тому що дуже багато людей бере зараз закрити твіттера, тому що здебільшого там негативні емоції, якраз від того, що люди там ниють, або люди дуже зациклені на тому, що їхні виборці відбуваються тільки погані. Ну, да. Не тільки від хорошого себе ізолювати, але й від поганого. Да, звичайно. Дуже допомагає написати на голову побачити, що ну, людей за будь-башкою все плюс-мінус нормально. Да. Це правильно. Будь ласка, у вас питання? А якщо я не за, тобто я дивлюся соцмережі, я бачу, що когось там рухає життя і так далі, але я не за. Я кайфую від життя, тобто прямо зараз, незалежно від ситуації, яка там стається. Я все одно раджу вам обмежити використання соцмереж, тому що підсвідомо думскролінг, він все одно негативно впливає. Навіть якщо ви не заздрите, це велике навантаження для мозку через те, що ви споживаєте дуже багато рандомної інформації, і це його перевантажує, його операційну пам'ять. Тобто це все одно перенавантаження. І для психіки в тому числі. Тому що кожен раз, коли ви бачите якусь там, я не знаю, картинку котика, вашій психіці потрібно це обробити, якось емоційно на це відреагувати і сказати, що типу, о, котик, все, клас, я зараз буду там милуватися, умилятися і так далі. А тепер уявіть, що вам потрібно обробити 126 котиків на секунду. Це страшенне навантаження на психіку, тому навіть якщо ви не заздрите, і навіть якщо ви не бачите такого прям негативного ефекту прямо зараз, він все одно є, він все одно існує, тому от максимально, наскільки вам комфортно, зменшить використання соцмереж і подивіться, як це вплине на якість вашого життя. О, я бачу, в нас питання в чатику Zoom. Будь ласка, ми вас слухаємо. Так, давай, що будеш нормально. Вас не чутно, я вибачаюсь. Сейчас слышно? Ні, не чутно. Сейчас. Ну, давайте спробуємо. Ніби чутно. А, так. Хотіли, щоб благодарити за Вибачте, не можу розібрати. Що? Підійдати до свого зума і подивись чат. Так. Катю, а можеш, будь ласка, відкрити чатик зуму, щоб я подивився? Там система Ніпель. Система Ніпель? Да, дуже класно. Я щас так, є мишка. Є. Ова. Так. Це старе запитання, чи... Да, нижче. Немає поки що. А, можете, будь ласка, в чатик написати? Ми знайшли, як його вимкнути. Ми тепер прочитаємо. Ми тепер більш щасливі. Ще одна соцмережа. Напишіть, будь ласка, запитання в чат. Або поставте плюс, якщо ви нас чуєте. О, ага, окей, все, супер, чекаємо тоді.
Чуть-чуть. Там прикольно, а тут навіть не видно. Так. Ох, ти ж, ну, питання. Як бути з адреналінову завісною? Слухайте, ну, вибачте, але я не маю права, оскільки я не експерт, я не маю права тут щось радити. Якщо ви бачите, що у вас є залежність, то вам варто звернутися до психотерапевта або психолога для того, щоб вам допомогли з вашою залежністю, якщо ви бачите, що у вас є проблеми в житті через це. А якщо ж до якихось лайтових способів, то я б вам порадив замислитися над тим, що саме вам дає адреналін, і спробувати знайти альтернативи, які могли б заповнити цю потребу у вас. Наприклад, якщо адреналін для вас дає відчуття контролю ситуації, попрацюйте над тим, щоб в повсякденному житті отримувати більше контролю над ним, приймати якісь більш зважені рішення і так далі. Ось. Сподіваюсь, це відповідає на питання, тому що насправді, оскільки я не є дипломованим психологом чи психотерапевтом, то тут я якби обережно буду давати поради. Ось. Також ще одне питання. Або просто коментар, або просто дякую. Ну, да, слухайте, є таке. Знаєте, в мене після того, як сам я почав займатися психотерапією, в мене в будь-якій незрозумілій ситуації тепер порада для людей – це йдіть до психотерапевта. Реально дуже допомагає. Тому, да, вибачте, що такий універсальна порада, але вона реально працює. Також що в нас ще є? Ой, вимкніть, будь ласка, хтось мікрофон. Здається, Марія Ющенко, у вас вимкнений мікрофон. Тому що трошки тут фонить. Дякую. Також хотілося б сказати коротко про відволікання. Відволікання в фоновому режимі сильніше шкодить нам, ніж ми можемо це уявити. Це, знову ж таки, взято з досліджень. Тому, якщо вам хочеться трошки покращити рівень власного життя та самопочуття, особливо під час робочого дня, вимкніть всі сповіщення і перевіряйте соцмережі, робочі чатики, лише встановлений для цього часовий проміжок протягом дня, і тоді ви зможете взяти все під контроль, і відволікаючі фактори не будуть вас відволікати від вашого щасливого життя. Під відволікаючі фактори входять як сповіщення в першу чергу, в другу чергу це думскролінг, та й взагалі час в інтернеті варто контролювати. Бо знаєте, мати і батько, які казали, що ти сидиш за своїм комп'ютером вже п'яту годину, пішов би прогулявся, вони мали рацію в чомусь. Варто дослухатися до цих архаїчних порад, як виявили британські вчені. От. Так. Так. Є ще така штука, яка сильно впливає на якість життя, що ми схильні переоцінювати той час, який нам потрібен для виконання певного завдання, тому що більшість задач, що видаються складними, займають більше часу за фактом. І ми ставимо собі дуже стиснуті дедлайни, в які потім маємо втискатися, і це вгоняє нас в стан стресу. От. Натомість легкі задачі, вони займають менше часу, ніж очікувалося, але нам здається, що це займатиме дуже багато часу. І тому ми схильні прокрастинувати і відтягувати рішення задачі, яка займає там, ну, хвилин 10, а ми витрачаємо годину тільки на те, щоб зібратися з силами і почати щось з нею робити. Власне, це варто просто враховувати при плануванні справ для того, щоб зменшити кількість стресу від того, що ви собі напланували 125 день на сьогоднішній післяобід і не встигли з цього все зробити, і це знову ж таки замкнене коло стресу. Навіщо воно потрібно? Правильно, все, що не робить нас щасливішими, не потрібно. Прокрастинація. Насправді, про прокрастинацію можна було б зробити окрему лекцію, тому що ця тема вже дуже багато отримала досліджень, якихось
якихось нових практик, спрямованих на те, щоб зменшити рівень прокрастинації. Ой, так. Але якщо коротко, що робити, щоб її уникати? То, по-перше, потрібно облаштувати робочу зону і працювати тільки в ній. По-друге, потрібно отримувати зворотній зв'язок від людей в той час, як ви працюєте над якоюсь задачею. Це може бути, наприклад, домовленість з вашою колегою, що дивись, я зараз за годину дороблю звіт, а потім ми з тобою йдемо пити каву. Ви вже домовились з людиною, вам буде простіше зробити цю задачу, бо у вас є, по-перше, мета, що ви підете поп'єте каву, вам буде класно. По-друге, у вас вже є зобов'язання з людиною. Також, якщо у вас є проблема з цим звітом, ви можете, наприклад, ту ж колегу не на каву запросити, а сказати, будь ласка, дай мені фідбек, в мене не виходить. Людина підключиться, це буде першим кроком до розв'язання проблеми з цим звітом, і ви, знову ж таки, вже щось починаєте робити, а далі поступово включаєтесь в процес, і це теж сприяє тому, що ви будете менше прокрастинувати. Ну і знову ж таки, очевидна штука, це, мабуть, одна з найбільш ефективних технік, як уникнути прокрастинації, це розбивати задачу на етапи та підзадачі з короткими дедлайнами, для того, щоб уникнути спокуси робити все в останній момент. І якщо ви розіб'єте задачу, наприклад, яка займає півгодини на 5-хвилинні проміжки, то це буде 6 підходів. Але зробити штуку, що займає 5 хвилин, це дуже легко. І таким чином ми якби трошечки обманюємо свою свідомість, і ми кажемо, окей, мозок, тебе лякається 30-хвилинна задача, але ж 5 хвилин не лякає, правда, давай роби. От. Ну і в принципі так це і працює. Насправді, знаєте, фактично все, чим ми займаємося, це ми намагаємося обманути наш мозок. І це має сенс. Тому що наш мозок створений не для того, щоб ми були щасливі, а для того, щоб ми вижили. І тому в ньому просто відсутні механізми, які відповідають за регуляцію такої компоненти, як щастя. Щоб ви не були голодні, так. Щоб ви поспали, так. Щоб ви були щасливі, вибач, чувак, еволюцією якби не закладено. Сам з цим щось робив. Ну і, власне, маю сподівання, що після цього, як ви вийдете з цієї лекції, ви будете знати, що робити. Також люди. Люди – дуже важлива компонента. На рівень щастя впливає рівень відчуття зв'язку та контакту з іншими людьми, і що він вищий, тим краще. Наприклад, я зараз дивлюся на вас всіх, і мені прикольно, тому що ви прийшли послухати лекцію, ви задаєте питання, ви активно цим цікавитеся. І я відчуваю себе трішки щасливішим від того, що я з вами чимось ділюсь. І це кльово, це така синергія, мені від цього приємно. І я вже відчуваю, що мій рівень щастя, він трішки так виріс. Власне, щоразу, як ви зустрічаєтесь з друзями, як ви бачитесь з родиною, якщо у вас хороші стосунки і так далі, ви вносите вклад в своє щастя тим, що ви відчуваєте приналежність до ком'юніті. Також, знову ж таки, з дослідження, але, мабуть, і без досліджень ви теж це помічали, що якось тепло на душі, коли ви допомогли якійсь людині. І причому допомога іншим людям, вона збільшує рівень щастя, неважливо від того, на якому рівні це відбувається. Вам не обов'язково волонтерити в ООН для того, щоб це відчути. Ви можете просто допомогти літній сусідці або ж посидіти з дітьми своєї сестри, поки вона сходить на побачення зі своїм хлопцем. І це вже класно, це вже допомога. Ви можете займатися якимись волонтерськими штуками, ви можете боротися проти класової нерівності. Все, що завгодно, що змінює наше суспільство і наш світ на трошечки краще, це вже внесок в якраз ту частину, яка відповідає не за задоволення, а за сенси, і чим більше таким чином ви будете накопичувати оцієї енергії сенсу, тим краще буде для вас. На цьому насправді все, тому нагадаю ще раз, що за щастя відповідає принцип 3П – задоволення та сенс, а також те, що в житті мають бути присутні і сенс, і задоволення в індивідуальній, оптимальній для вас пропорції.
Для того ж, щоб в житті були і сенс, і задоволення, потрібно притримуватися принципу 3D, приймати правильні рішення, правильно конструювати власне оточення і робити речі, які підвищують кількість щастя. Що ж, власне, це все. Ви самі творите своє щастя, це те, що мені хочеться сказати, і тому бути щасливим – це не просто вибір, це вибір плюс речі, які ви для цього робите, а це вже цілком реалістична штука. Дослідники кажуть, що десь 60% нашого щастя обумовлено генетичними факторами, а також тим, де ми народилися, хто наші батьки за освітою і т.д. і т.п., тобто соціологічні та біологічні фактори. Але аж цілих 40%, а це насправді дуже багато, це майже половина, повністю в наших руках. І ми можемо з цими 40% зробити дуже багато всього. Цей красивий слайд тут для того, щоб ви на секундочку замислилися про те, що в нас є велич Всесвіту, величезна. А тепер просто порівняйте свою якусь проблему, наприклад, щось, що робить вас нещасним прямо зараз. Порівняйте цю проблему з величчю Всесвіту. Коли я так роблю, коли в мене горить звіт на роботі, а я згадую, що наді мною Всесвіт, я розумію, яка страшенна хрінь те, через що я переживаю. Це прям абсурдно. І, знаєте, мене одразу відпускає, і я перестаю переживати через що б там не було. І наостанок хочу продемонструвати вам коротке відео, що змінило моє життя. Воно, вибачте, російською, тому що я не знайшов перекладу на українську. Я думаю, що автор там не Мадрид, хотів би отримати хорошу роботу, кар'єру, сім'ю, зайнятися в Мідрумі, церкви, бути хорошим. Но есть люди, которые начинают смотреть на все это со стороны, смотреть на небо, они оглядываются по сторонам и говорят, вот, делается хуйня такая, вот, я не так понимаю, что ведь это не просто одно из них, я понимаю, на цьому в мене все. Дякую за увагу. Якщо хочете щось сказати. Да. Якщо хочете щось спитати чи законектитися, то от мої соцмережі. І ось посилання на завантаження презентації, щоб ви могли завжди мати її під рукою. І також на соцмережі Drugstore, щоб ви були в курсі нових лекцій, оновлень тощо. Можливо, в когось, я сподіваюся, залишилися питання. Да? Питання того моменту, як щоденник і щастя, там, де десь 20 або більше прописуєш різних речей, да, які роблять тебе щасливим. За що ти вдячний? Ну, приводи, ой, приводи, господи, підстави бути щасливим прямо зараз. І там, от, якщо ти виписуєш, то ти можеш, в суті, якщо дивитися щастя, як дві складові сенс і задоволення, то
ти знайдеш точно те, що тобі заносить, ну, приносить задоволення, а якщо мало того, що є сенс, типу, що є соціально значущим, то треба міняти, виходить. Да, тоді треба більше займатися тим, що приносить суто задоволення. Тому що якщо ти відчуваєш, що в тебе є розбалансування між твоїми потребами, значить ти забагато сенсу зараз собі організував, але бракує задоволення. Це абсолютно нормально, тому що в мене теж таке буває, значить, додай собі в щоденну, в щоденне життя те, що буде додавати саме чистого задоволення, без сенсу. Це як такий, ну, спосіб подивитись, чи є баланс, чи його немає. Да. І треба пам'ятати про індивідуальне співвідношення, тому тобі потрібно просто подивитися, яку кількість того і того тобі комфортно мати. О, будь ласка. А як сконцентруватися? Ну, під час цієї презентації йде мова про концентрацію, а я, ну, от, там, наприклад, треба... Про фокус, увагу. Про увагу, правильно? Так, да, про це все, і, типу, там, скласти якийсь план, а потім відійти і не думати, а я, ну, не можу, якщо в мене якісь питання, то я весь час буду думати, як відволікатися або фокусуватися, ну... Коли ти хочеш, а не? Фокусуватися на тому, як не фокусуватися, не казали. Як це на тому, я змушую фокусуватися. Та як тут буде річ, ну, думаю, що треба зробити. Блін, ну це насправді складне питання. А як фокусуватися? Над цим потрібно систематично працювати. Наприклад, не знаю, мій брат вирішив питання тим, що він купив собі браслет з надписом «Розслабся». І він постійно носив його на руці. І він, я в нього спитав, типу, це працює? Він каже, да, я коли дивлюся за звичкою на руку там, де висів годинник, я бачу напис «Розслабся», я згадую, що треба розслабитися. Тому, наприклад, так можна вирішувати. Там, насправді, багато способів, чесно, просто можна загуглити, як... це мова про усвідомленість. Але, вибач, я подумаю над темою лекції, як збільшити усвідомленість в своєму житті, але прямо зараз, ну, складно дати, тому що тобі треба систематично працювати над усвідомленістю, а для цього є багато технік, насправді. Браслет на руку – це тільки одна з багатьох. Оп. Я особисто кажу про не так, і не про те, що якщо ти кажуть, що зараз ти кайфуєш від цього, ти кайфуєш від цього. Якщо це негативні думки, то, звісно, я намагаюся якось... Та можна, чому ні? Я подумаю про лекцію про прокрастинацію. Дякую. Ну, слухайте, як варто Інколи. Ну, да, тут погоджуюсь. Хоча б інколи треба. А не так, щоб зовсім близько віддатися. Ідеально це, коли задумаєшся про наслідки до того, як до тебе приходять копи. Це прям ідеально. Бачите, вам трошки стендапу теж, щоб він покращити настрій. Зараз я таблеточки викину, поки що можна знайти роди ще питання. Якщо я до речі, ремарка у Драксора є, ви там побачите в соціальних мережах, до симптомні консультації психолога, психіатра та інших спеціалістів. Психіатр ларколог, мені треба. Відберіться на мережі. Нічого, що можна було соромитися. Ти великий молодець, що ти попросив про це. Що, друзі, все? Чи може ще в когось є питання? Або просто ви можете також поділитися чимось, що вам ще хотілося б сказати. Будь ласка. Слухайте, взагалі мене нещодавно передіагностували насправді, і в мене біполярне афективне другого типу. О, вітаю. Я через Азбергер. А, ну да. Я збираю, і я не впевнена,
чи я хочу викладати, чи посередити, і мені хочеться мати конкретну людину, яка вийшла з підставу. І... Можете додатися в інсті, будемо підтримувати з вами зв'язок, але коротко відповім так, що таблетки змінили мою якість життя набагато краще, і я розумію, що без них в мене б не вийшло впоратися. Тому, знаєте, не бійтеся, пробуйте, якщо вам не підійдуть ті медикаменти, які вам випишуть першого разу, вам просто потрібно буде знайти свою схему. Найчастіше, якщо ви вже замислилися про таблетки, значить вам це потрібно. І якщо спеціаліст ваш, наприклад, психотерапевт або психіатр, якщо вони кажуть вам, давайте пробувати, то це знак, що треба пробувати. Є перші 2 тижні, 2-4 тижні, у вас можуть бути побочки. В мене особисто вони полягали в тому, що я міг рандомно відрубитися на 3 години сну під час робочого якогось там дня. Ну, тобто, в мене були оверсліпи дуже, дуже жорсткі. Але потім це все пройшло, і, типу, зараз все нормально. Просто треба не забувати пити таблетки і ні в якому разі не припиняти лікування передчасно. Передчасно – це через півроку-рік. В залежності від складності ситуації, тому що я так зробив, в мене був дуже жорсткий відкат назад у депресію, і я нікому це не раджу. От. Тому дуже потрібно... поступово злізати, по-перше, і, по-друге, постійно тримати руки на пульсі з вашим психіатром, постійно з ним консультуватися, постійно отримувати від нього фідбек і контролювати ці всі процеси. От. Сподіваюсь, що ви підберете лікування і все буде добре. Да, будь ласка. У мене інсайт просто з лекції. Я ж розуміла, що підсвідомо я все одно робила все те, що... радили в книзі, але я все одно почуваюся нещасною, що спонукало мене ще більше шукати нормального спеціаліста, який не буде дінати мої симптоми і казати, що вийдеш заміж, все пройде. Якщо я вийшла заміж, він пройде. Знаєте, якщо дозволите, можу вам свого психотерапевта порадити просто. Да, будь ласка. Є така велика проблема, в мене знайома дешеві ці травми. Вони, ну, є психіатри, які просто хочуть тебе підсадити на трамки, типу, і коли ти йдеш до психіатра, ти маєш піти або до супер-клуб психіатра, типу, за дохуя коштів, або ти підеш до середнього і заплатиш трішки більше за іншого. І, типу, вони як будуть файтитись, типу, хто ти мене, які пігулки посадить, типу. Ну, не знаю, в мене такого, да, це велика проблема соціальна, яку варто вирішувати, але... Ну, в мене позитивний досвід, тому що я отримав контакти свого психіатра від мого психотерапевта. Тому це була перевірена людина, і в мене все одразу склалося. От перший психіатр в мене не склалося, і якраз через неї, через те, що вона була доволі халатною, через це в мене я, типу, сам припинив лікування, вона це окнула, і через це в мене якби відбувся депресивний відкат. Тому да. Ще додати від себе, якщо психіатр передає знижки у аптек, які були різні. О, ну це просто red flag. Red flag. Ще самолікування може бути шкідливим. Самолікування, сказати, типу, я не йшов до психіатра, я вживав по 300 мг лірик зранку один раз у день. Типу, дуже cool effect, нікому не рекомендую, тому що потім без цієї херні ти прокидаєшся і думаєш, блядь, а як мені працювати? Типу, дійсно, типу, забирає партію до працівників, тому подібні роботи, але вона забирає їх на короткий термін, коли ти вживаєш. Повністю погоджуюся, самолікування шкідливе для вашого здоров'я, тому консультуйтесь з психіатром. Консультації можете знайти на сайті, там, в принципі, ви можете, ну, на телеграм-каналі, вийдіть безкоштовні консультації, і там буде пошук з посиланням на сайт. Або ж на сайті знайдіть, чи говорити консультації, якщо. Так,
Боже, ця мишка, це просто... Так. Да. Клас, вам теж дякую, що прийшли. Дякую, Дібака. Дякуємо. Так. Цей, хто хоче послухати музику Пшона, то він запрошує до себе. Да. Чувак. Ні, я запитав нього.